Програма виходить за підтримки магазину «Ель Роє». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за останні 7 днів. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова. Мої вітання. Міліціонера, якого спіймали на вимаганні та отриманні незаконної вигоди, взяли під варту та відправили в слідчий ізолятор. Уже достеменно стало відомо, що арештований правоохоронець працював саме в Острозькому міському відділку міліції. Затриманому міліціонеру 24 роки. Минулого тижня у місті Острог його затримали працівники прокуратури спільно із відділом внутрішньої безпеки МВС. Згодом з'ясувалося, що саме в Острозькому райвідділку він і працює. Правоохоронець вимагав у чоловіка гроші і з погрозою застосування фізичного насильства. Йдеться про суму 3,5 тисяч доларів. Щоправда, саме у день затримання він мав отримати лише частину хабара, а це трохи більше 12 тисяч гривень. Вказана особа вибивала борг. Водночас сума боргу була в десятки разів меншою від суми, яку вимагав правоохоронець. Вказані незаконні дії проявлялись у погрозі безпосередньо вказаним працівником міліції, застосування певних залякуючих заходів, тобто кидання петард, вибивання дверей до помешкання, де проживала ця особа, незважаючи на те, що у помешканні знаходилась його дружина та малолітня дитина. За клопотанням прокуратури підозрюваного відсторонено від посади та взято під варту. Саме такий запобіжний захід для нього обрав суд. Одночасно Феміда визначила розмір застави у сумі 60 розмірів мінімальної заробітної плати, а це 73 тисячі гривень. Вказаною особою до своєї злочинної діяльності було залучено ще одну цивільну особу, яка на сьогоднішній день проходить свідком у даному кримінальному провадженні, так як вона не володіла всіма даними щодо злочинного наміру правоохоронця. Через Білорусь до України люди хотіли незаконно провести 300 тисяч доларів. У гривневому еквіваленті це майже 6 мільйонів. Їх затримали на митному посту Городище, що на кордоні Білорусі з нашою країною. Жителі Березнівського району в митних деклараціях вказали, що при собі мають незначні суми білоруських рублів. Це вирішили перевірити митники у багажі та в автомобілі. Люди ховали сотні пакунків валюти. Затримання українців із значною сумою валюти відбулося на митному посту. Сту Городище. Спершу митники вирішили перевірити чоловіка, який перетинав кордон пішки. Вони заповнили митну декларацію, і тоді інспектор запропонував їм оглянути ручну поклажу, де в одного громадянина було виявлено два пакунки. В одному пакунку було 100 тисяч купюр доларів США, різним номіналом 150, і в іншому було 50 тисяч. Виявлення такої суми уже насторожило митників, тим паче невдовзі на зелений коридор заїхав автомобіль, який, судячи з усього, мав підібрати тих самих пішоходів після проходження перевірки. За спінкою водія було виявлено знов замотаний в його сумочці, замотаний скотчем пакунок, там виявилось 50 тисяч доларів США, тому були повні підстави оглянути весь транспортний засіб і шляхом огляду моторного відсіку в повітряному фільтрі ще було 100 тисяч доларів США. Усі гроші ретельно були обклеєні стрічкою та замасковані у поліетилен. Українці пояснювали, що суми везли від родичів, друзів, хтось з роботи. Згодом прозвучала інша версія. З ними провели бесіду і виявилося, що їм в Москві невідома особа попросила, щоб вони перевезли, ну, мабуть, за винагороду оці пакунки на митну територію України і що там до них звернуться, підійдуть за цією передачкою.
Трохи більше 300 тисяч доларів у чоловіків вилучили. За нинішнім курсом це більше 6 мільйонів гривень. Походження цих грошей будуть з'ясовувати слідчі. У Рівненській митниці припускають, що ці гроші дісталися чоловікам від продажу бурштину, який напередодні вони збули у сусідніх державах. І хоча в салоні авто разом з водієм пересувалося 9 людей, протоколи складені на двох – водія транспортного засобу та чоловіка, який перетинав кордон пішки. Закон передбачає за це покарання у вигляді накладення штрафу у розмірі 100% вартості безпосередніх предметів порушення митних правил, а в цьому випадку має бути сплачена сума, еквівалентна провезеної із приховуванням від контролю та з конфіскацією цих предметів. А це, нагадаємо, більше 6 мільйонів гривень. Цього тижня в рівненському кафе колишній в'язень підрізав відпочиваючого чоловіка і з проникаючим пораненням живота негайно шпиталізували до реанімації. Самого різника затримали інші клієнти закладу, на очах у яких відбувалися події. Згодом виявилося, що злочинець має багаторічний кримінальний досвід. У рівненському кафе на вулиці Шухевича ледь не зарізали відвідувача. На годиннику було біля 18-ї години. До столику, де відпочивали двоє товаришів, підсів невідомий. За якийсь час він дістав ножа та завдав удар молодому чоловіку. Нападник у той же момент хотів втекти із закладу, але йому завадили інші відвідувачі. Хлопчина забіг уже до мене, попросив швидку визвати. Вже розбороняли хлопці, які там були. Травмованого чоловіка каретою швидкої допомоги негайно відправили до реанімації. Потерпілий стікав кров'ю, його вдалося врятувати. Тим часом затриманого правоохоронці закували у наручники та доставили в ізолятор. Уже в міському відділку стало відомо, що різник, злочинець із досвідом, мав неодноразові судимості. Він перебував в нетверезому стані, поводив себе неадекватно і на всі прохання офіціанта залишити заклад не реагував. Нічого не пояснюючи, Юрій схопив ножа та накинувся на потерпілого. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження. 45-річному нападнику загрожує покарання, це позбавлення волі строком на 8 років. Працівники Острозького відділку міліції запевняють, що не били дитину, а тим часом 14-річний хлопець стверджує, що під час його затримання за підозрою у злочині міліціонери його побили. Зараз дитина в лікарні. А через 3 дні після інциденту правоохоронці надали журналістам відео із камер відеоспостереження міського відділку, яке може насправді підтвердити, що школяр зводить наклеп на працівників органів внутрішніх справ. Більше про цю історію далі в сюжеті. У 14-річного Андрія, жителя Острозького району, кілька забоїв на тілі, обличчі та нозі. Він на лікарняному ліжку вже 3-й день. Школяр розказав батькам і журналістам, що начебто напередодні його побили міліціонери. Ще на вихідних хлопці підмовили старші товариші зламати двері у сільському магазині та вчинити крадіжку. Але селяни, які проживають неподалік, це побачили і викликали правоохоронців. Двоє молодих злочинців втекли, а Андрія затримали. Приїхали, вилізли троє міліціонерів. І сказали, я не пам'ятаю, хто сказав надіти на мене наручники. Водій почав мене казати, це є, ти ламав, я сказав ні, він мене вдарив. Я потім каже, ти ламав, я кажу ні, він потім ще раз, він бив. Куди він тебе бив? Бив по лиці, по животі, по грудях, з коліна по нозі. Згодом, за словами підлітка, правоохоронці почали погрожувати. Казав, що завезе в відділок, будуть допитувати, не будуть ігратися. Завезе в петушатник, ще що. Що будуть допитувати, пальці між двері вставляти. Про те, що сталося, підліток родичам розповів пізніше, коли рідні помітили сліди від кайданок на руках та синці. Його адвокати просили, що ти розказуй все, як є, і не бійся. І тільки тоді Андрій сказав, що коли його вдарили в щелепу, він впав і обмочився. Я рахую, що це вже не просто бійка, це катування дитини. Він поступив з забоями частин тіла. Зокрема, завушна ділянка з правої сторони, забій правого стегна, загальна кволість, біль голови. Один із попередніх діагнозів виставлявся підозра на струс головного мозку.
У міліції такими звинуваченнями обурені, кажуть, школяра затримали на місці злочину, втім його і пальцем ніхто не торкався. Цей правоохоронець особисто працював з хлопцем як з підозрюваним у злочині. Від вас він намагався втекти, безпосередньо від працівників міліції? Так. Да. Хто його зловив? Водій. В присутності моєї даного неповнолітнього ніхто не бив, і я не бачив, що хтось з працівників міліції наносив йому будь-які фізичні тілесні ушкодження. Допит його проводив я в присутності його матері. Матір Андрія вважає, що її сина ще й допитували, порушуючи закони, правила допиту неповнолітніх. Лежали на столі вже документи, бумаги якісь написані, я їх не читала. Мені потім сказали, що його треба підписати. Я в стані шоку їх і взяла і підписала. Хоча мені чоловік дзвонив і казав, ніде нічого без мене не підпису. Але я це зробила. Потім його були, забрали від мене, повели в інший кабінет. В іншому кабінеті його допитували. Без вас? Без мене. Відбитки пальців, на думку жінки, теж у сина брали незаконно. Вони сказали, нам немає часу, коли чекати, і ми будемо це робити. Допиту неповнолітньої особи за відсутності батьків або вчителя, педагога. Це є грубим порушенням норм кримінально-процесуального законодавства України. Неповнолітнього не мають права, взагалі з неповнолітнім не мають права жодним чином спілкуватися. Сьогодні в міліції надали журналістам відео, яке має підтвердити, що тілесні ушкодження дитині правоохоронці в день затримання не наносили. Кілька стусанів він отримав, за версією співробітників МВС, від самих батьків. Відділах міліції, в міських відділах встановлені камери зовнішнього спостереження. І ці камери, вони зафіксували момент побиття хлопчика батьками. Саме що тілесні ушкодження він отримав від того, як батьки, так би мовити, виховували його, застосовуючи фізичну силу. Справою зайнялися і прокурори, та перевіряють законність дій співробітників Острозького відділку. Було змінено правову кваліфікацію на частину 2 статті 365 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність посадових осіб за перевищення своїх повноважень. У випадку, якщо доведуть, що школяр обманює та зводить наклеп на правоохоронців, відповідальність можуть понести його батьки, адже він неповнолітній. А от за спробу обікрасти магазин 14-річний Андрій ризикує понести кримінальну відповідальність. За оперативною інформацією, 14-річний Андрій причетний до ряду інших крадіжок з торгівельних закладів у Здолбунівському районі. Правоохоронці встановлюють причетність неповнолітнього до інших злочинів. Рівненський міський суд засудив лікаря за отримання хабара. Жінка-медик працює в обласній клінічній лікарні. Її затримали у службовому кабінеті під час отримання так званої подяки від призовника до армії. Майже за 2000 гривень вона обіцяла йому відстрочку. І, до слова, менше як за місяць в обласній клінічній лікарні на отриманні неправомірної вигоди попалися двоє працівників. Рівненська обласна клінічна лікарня. Засуджена жінка-лікар працювала у складі спеціалістів із забезпечення призову чоловіків до війська. У лютому цього року їй надійшла пропозиція допомогти у відстрочці для призовника. Лікар за цю послугу запросила 1800 гривень. Очевидно, жінка і не очікувала, що, здавалося, за незначну суму подяки їй доведеться відповісти у суді. З метою отримання необхідних документів, тобто лікарю, потрібні були заключення інших лікарів. Вона заздалегідь, повідомивши про це особі, яка звернулася для проходження медичного огляду, і навіть написала діагноз, який повинні зазначити інші лікарі. Крім того, вона зателефонувала вказаним особам та повідомила, що до них підійде відповідний громадянин з метою отримання певних медичних висновків. І ці лікарі надали такі висновки, які вона жадала отримати з метою видачі вказаних незаконних документів. У
цій незаконній справі, як з'ясувало слідство, були задіяні ще два працівники медичного закладу. Щодо них теж відкриті провадження та проводиться перевірка. У службовому кабінеті передачу коштів від призовника було зафіксовано. Відтоді у лікаря розпочалися проблеми із законом. Щодо неї відкрили провадження за частиною першої статті 368 Кримінального кодексу України. Щоправда, жінка під час слідства повністю визнала вину у вчиненні інкримінованого злочину та уклала з прокурором угоду про визнання винуватості. Суд виніс вердикт – штраф у розмірі трохи більше 17 тисяч гривень та заборону обіймати посади на 3 роки у тому відділі, де вона працювала. Працювати лікарем вона може. Вона не може займати лише посади, пов'язані з відбором, там, наданням документів, проведенням обстежень щодо забезпечення призову та мобілізації в Україні. У зв'язку з тим, що обласна лікарня з початку року вже двічі засвітилася у корупційних справах, заклад під посиленим контролем правоохоронних органів, повідомили в обласній прокуратурі. Бентежить той факт, що от буквально до цього, за 2 тижні, був задокументований під час одержання хабара заступник головного лікаря вказаного комунального закладу. І буквально через 2 тижні, знову ж таки, лікарі вказаного закладу вдалися до корупційних схем з метою власного збагачення. На Рівненщині вагітна матір 2 дітей організувала злочинне угрупування, що займалося наркобізнесом. Жінка працювала разом із 3 спільниками, один із них – цивільний чоловік. Усі зараз під вартою та знаходяться в слідчому ізоляторі. Справа пішла до суду. База злочинного угрупування на чолі із рівнянкою діяла в обласному центрі. Хоча так звані свої послуги вони надавали по всій території Рівненщини. В одному із приватних будинків, що належить учаснику групи, тривалий час виготовлялися психотропні речовини, зокрема метамфетамін, та за продуманою схемою збувалися наркозалежним жителям області. Їх затримали співробітники УБОЗу. Робітники управління по боротьбі з організованою злочинністю ОМВС встановили, що у березні минулого року 35-річна рівнянка Наталія з метою отримання прибутку організувала та очолила стійке злочинне об'єднання. І загалом на рахунку зловмисників 17 злочинів. Частину коштів, отриманих від продажу дурману, злочинці розподіляли між собою. Іншу використовували для продовження злочинного бізнесу та вжиття заходів конспірації. Документування їхньої незаконної діяльності розпочалося з 2014 року. Організовувала вказану злочинну групу, залучивши до злочинної діяльності 3 осіб, 2 з яких уже неодноразово судимі за незаконний збут наркотиків. Під час затримання стало відомо, що жінка – організатор угрупування, вагітна та виховує 2 малолітніх дітей. Їхню долю тепер будуть вирішувати соціальні служби. Усі підсудні зараз під вартою та знаходяться в Рівненському СІЗО. Відповідальність за вказаний злочин передбачена до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Острозький міський відділок міліції цього тижня кілька разів засвітився у цікавих інцидентах. Лейтенант міліції з Острога скоїв дорожню транспортну пригоду та втікав від своїх колег-працівників ДАІ. Відомо, що працівник міліції, керуючи своїм мерседесом, спершу врізався у земляний насип. Після цього в іномарку, що курсувала назустріч. Люди, на щастя, ні в одній, ні в іншій машині не постраждали, тож лейтенант міліції вирішив втікати. Як його затримували, дивіться далі. Ці кадри відзняті нашим колегою-журналістом у суботній вечір. Вулицями Острога водій мерседесу кілька разів провокує виникнення ДТП. Врешті-решт його вчиняє та втікає. Де документи на машину? Так, ну що це буде? За 2 бігати буде? Так. Ну вже зараз тікав, ну що? Я власник, що пана вчив? Я мама просто хочу дивати. Добре. Сьогодні в обласному управлінні МВС розповіли, що лейтенант міліції, керуючи мерседесом, який, до речі, йому не належить, спершу врізається у гору землі. Після цього на зустрічній смузі влітає в Ауді. На місце події люди викликали інспекторів ДАІ, аби зареєструвати цю ДТП. Щоправда, водій мерседесу вирішив інакше та натиснув на гальма і втік. 26-річний старший експерт, який їхав автомобілем Мерседес-Бенц вулицею Татарська в напрямку села Оженіно, виїхав на зустрічну смузі
нічного руху, де зіткнувся з автомобілем Audi 100, за кермом якого перебував місцевий 62-річний житель Микола. Внаслідок ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження. Міліціонер втік з місця пригоди. У авто разом із працівником органів внутрішніх справ перебувало ще двоє його колег. Усі вони були наче тверезими. Щоправда, експертиза це підтвердити не змогла. Водій правопорушник та його колеги вони відмовились від проходження медичного обстеження на встановлення алкогольного сп'яніння. Відомо, що порушник правоохоронець та його колеги у той день були не на службі та без стабільної вогнепальної зброї. За вибрик на дорозі міліціонера-водія уже усунули від займаної посади. Щодо інших правоохоронців проводиться службова перевірка. Даному факту складено протокол про адміністративне правопорушення за трьома статтями. Що ж, такими найгучнішими надзвичайними новинами запам'яталися нам останні 7 днів. Стежте за тим, що відбувається у нашій області, залишайте свої відгуки. А якщо і самі стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися інформацією, звертайтеся за номером редакції «Сфери» 45 10 70. Я вам дякую за довіру і бувайте!